нічних подій і загроз з боку Росії ракетами і шахедами, то маємо повідомлення із Полтавщини. Там було чутно вибух вчора ввечері, 28 лютого. В низці областей України оголошували повітряну тривогу, в тому числі в Києві. Ну і Полтавщина так само входила в перелік тих регіонів, де звучав сигнал повітряної тривоги, загрози. І в Миргородському районі на Полтавщині було чутно вибух, писав Філіп Пронін, голова ОВА, обласної військової адміністрації, про те, що ворог продовжує атакувати Полтавщину, і про те, що звук вибуху чули у Миргородському районі. Однак, додав очільник області, влучань на території області не зафіксовано, ніхто не постраждав. Тобто, мова йде про те, що спрацювали системи протиповітряної оборони, неймовірно, ту ракету, яка летіла у бік Миргородського, не знаю, аеродрому, литовища, інших об'єктів. Було збито, було знешкоджено. Тож це єдиний такий інцидент, про який повідомляли офіційно, ну та й неофіційно, зрештою, так само. Немає інших повідомлень про те, що десь лунали в інших регіонах вибухи. І з шахедами таке враження, на минулу ніч росіяни взяли паузу, ну принаймні від повітряних сил звітів на ранок про те, що десь російські дрони камікадзе пролітали і були знищені, немає. Ну і крім того, маємо повідомлення ще з минулого дня, з 28 лютого, надвечір учора, була обстріляна Харківщина росіянами. Удар відбувся по селищі Великий Бурлук. І на превеликий жаль, ми бачимо там великі руйнування по приватному сектору, по помешканнях людей прилетіло. І там, на превеликий жаль, є жертви. Росіяни вбили 6-річну дівчинку і дідуся на Харківщині у селищі Великий Бурлук. От кадри обласної прокуратури ми бачимо, там шансів вижити в людей, які опинилися в місці прильоту, в місці цього вибуху, звичайно, що не було таких шансів. Ця інформація з'явилася вчора близько 5-ї вечора, і йде мова про застосування з боку Росії кабів, керованих авіабомб по Великому Бурлуку. Такі каби, такі літаки Су-34 бомбардувальники, так і з кабами, вони задіяні фактично по всій лінії фронту, і на Харківщині, і на Донеччині, і в Запорізькій області фіксують так само скидання кабів в Херсонській. Тобто росіяни дуже активно використовують ці літаки, але останнім часом і втрачають їх регулярно, оскільки працюють наші сили, якраз зенітні комплекси, зенітні підрозділи по таких об'єктах, по таких цілях. І от про ще один збитий російський літак, якраз бомбардувальник Су-34, збитий російський, повідомив сьогодні зранку командувач повітряними силами Збройних сил України генерал-лейтенант Микола Олещук. Отже, якраз сьогодні бачимо його допис. Над ранок генерал повідомив про те, що знищено ще одну російську сушку. Напрямок той самий, східний напрямок, мінус Су-34 на східному напрямку. І подякував за роботу нашим військовим, нашим захисникам неба, Микола Олещук. Сьогодні 29 лютого, зауважив він, ця дата випадає раз на 4 роки, вкрай рідко, ну, але для росіян це вже звичний день, який позначений втратами, черговими втратами. Їхній ще один літак був збитий і упав десь над Україною. Мова йде вже про 11 збитих російських літаків за неповні останні 2 тижні. І досі різноманітні експерти, коментатори, оглядачі думають, гадають, яку ж зброю застосовують українці, аби збивати з такою регулярністю російські сушки. Сушкопад, звичайно, нас тішить. Тут не тільки Су-34 збиваються регулярно, але і Су-35, і винищувачі, які супроводжують ось ці бомбардувальники, які ми зараз бачимо на екрані. Ну, а 34-ті Су росіяни використовують саме для скидання важких бомб, керованих бомб на прифронтові міста і села в різних регіонах України, як вже було сказано. І саме Су-34 найбільше збивають наші військові. Серед тих 11 збитих літаків, здається, 7 – це якраз Су-34 літаки. Ну і можемо побачити, як саме діють такі літаки в прифронтовій зоні. Наші військові, які тримають оборону на Донеччині, на Бахмутському напрямку, в районі міста Часів-Яр, зафіксували от якраз траєкторію такого літака, який заходить на точку скиду авіабомб і на розвороті, власне, скидає ці бомби вже по Часовому Яру. І далі вже цей літак розвертається і відходить далі від лінії фронту. Можемо побачити із коментарем наших військових в наступному відео.
Оце літак максимально близько підлітає до передової. Як тільки він розвернеться, це буде означати, що він випустив керовані авіабомби, КАБи. Дивимось, чекаємо. По-моєму, пішов на розворот. Так, все, він розвернувся, це означає, в цей момент він випустив керовані авіабомби. А зараз порадійки передадуть, що нам всім треба ховатися. Отже, бачимо, хоча літак видимий цілком і навіть спостерігається його траєкторія, але це відстань від, власне, звідки знімають наші військові цей повітряний об'єкт. Це все одно десятки кілометрів, півтора-два десятки кілометрів. І звичайного ПЗРК, скажімо так, переносного зенітно-ракетного комплексу цей літак не дістати, не збити. Тож наші військові застосовують, очевидно, інші потужніші системи для збиття таких сушок 34-х. Йде мова, зокрема, про Петріоти. Мандрівний Петріот уже став таким собі міфом, легендою цієї війни. Ну і хто його знає, ймовірно, якраз для таких от ракетних засідок, аби збивати російські літаки, саме Петріоти і використовуються. Ну і також можливі поєднання різних систем. Знаємо, що є такий собі проект Франкенсем, коли поєднуються і елементи радянських ще установок, і також західних для того, аби ефективно захищати українське небо. Це якраз кадри того, як КАБи падали на часі в Яр вчора і позавчора. Росіяни якраз застосовують такі бомби для того, аби нищити забудову, міську забудову. Ну і бачимо, що і по невеликих селах і селищах теж ці бомби регулярно прилітають. От у цьому випадку часів Яр є такою ціллю росіян. Там вони на Бахмутському напрямку намагаються розгортати наступальну операцію у бік цього міста. І от крайні східні райони Часового Яру дуже вже страждають від падіння і розривів таких коригованих авіабомб російських. Тим часом російське Міноборони знову заявило про безпілотники над прикордонними областями, які межують з Україною. Якщо напередодні це була Білгородщина, ще раніше Брянська область, то цієї ночі настала черга Курської області. І бачимо типове для російського Міноборони повідомлення про те, що присічена попитка, і знову ж таки український безпілотний літальний апарат самольотного типу, перепрошую, був знищений на території Курської області. Пишуть вони про один дрон. Більше жодних повідомлень не було, і знову ж таки немає деталей, де саме, над яким об'єктом цей дрон було знищено, чи він був один єдиний, бо, як правило, дрони ці поодинці не літають, завжди у групами їх відправляють хвилями в бік Росії. Зрештою, з боку українських офіційних, скажімо так, військових інституцій, речників, не було повідомлення про якісь масовані атаки у бік Росії, тому залишається чекати ймовірних уже випадків фотофіксації, скажімо так, з випадків об'єктивного контролю ймовірних уражень цілей на Росії. Три ночі підряд ми бачимо, що саме у прикордонних областях, які межують з Україною, фіксуємо появу дронів і спробу росіян їх знищити і знешкодити. Серед позитивних новин з фронту з'явилися повідомлення про звільнення Красногорівки учора надвечір. Місто Красногорівка, ну, принаймні карти, які ілюструють цю операцію, говорять саме про Красногорівку в районі, власне, Мар'їнки. І там окрема, третя окрема штурмова бригада вибила окупантів з Красногорівки на Донеччині. Ось бачимо саме цією картою, от Deep State ілюструють цю операцію вже коментатори тієї події, яка сталася. Третя окрема штурмова бригада офіційно повідомила про успішне проведення цієї операції, також і командування цієї бригади теж публікувало окремі дописи про те, що Красногорівка під українським прапором, і підрозділи української 3-ї окремої штурмової бригади провели контратакуючі дії, вибили супротивника із населеного пункту, зачистили Красногорівку і не дали можливості наступати далі в цьому населеному пункті. На даний момент сили бажання просуватись тут росіяни не мають, написав Максим
Максим Жорін, заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади. Ми можемо, власне, на мапі Діпстейт подивитися, про який район ведення бойових дій йдеться. Йде мова про Красногорівку. Це доволі таке велике місто за от масштабами, власне, цього району біля Мар'їнки. Ми можемо бачити, наблизити карту і бачимо тут квартали забудови доволі значні. Отже, росіяни наступали на Красногорівку із Мар'їнки, із півдня, отже, із цього напрямку, і мали тут певні успіхи, просування. Якщо трохи карту відмотати на минулі кілька днів, то побачимо, що якраз от з півночі ворог рухався, з півдня, перепрошую, з Мар'їнки на північ до Красногорівки ворог рухався доволі впевнено. І за останні декілька днів більше кілометра це просування становило. Отже, сюди, очевидно, вже тепер, коли стало про це публічно відомо, було перекинуто 3-ю окрему штурмову бригаду для того, аби стабілізувати ситуацію. І ворога було вибито із кварталів Красногорівки. Ну, йде мова про, очевидно, південні околиці цього міста, куди росіяни, ймовірно, зайшли в останні дні. І довелося от ситуацію виправляти якраз нашим військовим із 3-ї окремої штурмової бригади, що вони успішно і зробили. Біля Мар'їнки ситуація складна. Там росіяни намагаються в усіх напрямках атакувати, штурмувати не лише на північ у бік Красногорівки, але також в бік села Георгіївка на схід. Це напрямок до Курахового, куди росіяни прагнуть наблизитися максимально до цього міста. Ну і на південь в районі населеного пункту Побєда відбуваються бої. Тут теж вдавалося ворога вигнати із цього невеличкого хутора, невеличкого села. Однак поки що бачимо, що Побєда перебуває в сірій зоні, частково окупована. І йде мова про те, аби стримувати спроби ворога просуватися далі на південь у бік села Костянтинівка, яке є важливим в цьому районі, оскільки тут сходяться дороги з усіх напрямків. Фактично це перехрестя доріг на усі чотири сторони географічні світу, отже, і до Новомихайлівки на схід тут йде дорога з Костянтинівки і далі на захід. І, що важливо, далі на південь до Вугледара. І саме тому так прагнуть дістатися Костянтинівки окупаційні російські війська, оскільки це дорога, яка веде на Вугледар і забезпечує логістику у цьому районі, а окупація, власне, району Вугледара є однією із таких оперативних цілей ворога на Донеччині. Отож, операція біля Мар'їнки продовжується і бачимо, що перекинуто сюди підрозділи вже 3-ї окремої штурмової бригади, аби її стабілізувати. Красногорівку вдалося звільнити від ворога. Хоча, знову ж таки, наголошуємо на тому, що повністю Красногорівка не була окупована, просто росіяни прагнули це зробити і вже зайшли, очевидно, у певні райони цього міста, тож довелося швидко ситуацію стабілізувати. Є ще одна Красногорівка, як відомо, тут важливо не плутати, є село Красногорівка на північ від Авдіївки, яке було раніше вже окуповане, і звідси росіяни з цієї Красногорівки продовжують наступальні свої дії в бік Бердичів через Степове так само вже було окуповане цього тижня останніми днями. Зараз бачимо, що за останні дні тут відбувається тиск на села Бердичі, Семенівка, Орлівка, і в Орлівку теж ворог уже зайшов за останню добу. Вчора надвечір, бачимо, з'явилося оновлення на карті Deep State, де видно, що вже в Орлівці присутні окупанти, продовжують вони натиск у західному напрямку на українські оборонні позиції і зараз тримають оборону наші військові по лінії Бердичі, Семенівка. Далі також біля Тоненького йдуть бої, хоча це село теж в невигідному, скажімо так, становищі і, можливо, доведеться відійти західніше в бік Уманського. Отже, в районі Авдіївки продовжується оборонна операція. Тут ворог все ще володіє ініціативою. Ну, ось такий короткий огляд подій на Донеччині. На фронті детальніше ми оглянемо карту сьогодні трохи пізніше по всіх напрямках. 3-я окрема штурмова бригада також зауважила, що в ході от стабілізаційної цієї контратакуючої операції у Красногорівці вдалося завдати противнику суттєвих втрат. Близько 100 окупантів вбиті і поранені в ході цієї операції у Красногорівці. І повністю цей населений пункт контролюють зараз наші військові. Ось таке повідомлення позитивне, власне, від наших військових із Донеччини.
мене. Ну і далі у нас є все ж таки і негативні новини з фронту. Вони стосуються півдня, Херсонщини саме. От вже офіційно вчора надвечір сили спеціальних операцій повідомили про загибель військових 73-го морського центру спецоперацій. Йде мова про те, що під час виконання бойового завдання в зіткненні з росіянами героїчно загинули, не уточнено скільки, але воїни 73-го морського центру спеціальних операцій. Фото, які ми зараз бачимо, це фото, які вчора росіяни опублікували про цю операцію. Йде мова про Тендрівську косу на півдні України. Це район Залізного порту. От якщо так уточнювати, ми теж зараз на мапі цей район знайдемо. І от як повідомляє українські сили спеціальних операцій, втрати ці відбулися при забезпеченні відходу основних сил групи після виконання спеціального завдання, і були загиблі серед екіпажів катерів, які виконували завдання на Тендрівській косі у Тендрівській затоці. Отже, це якраз ось цей район ведення бойових дій, це район окупації насправді, і це от південніше, власне кажучи, уже навіть Очакова, південніше коси, на якій раніше відбувалися бойові дії в районі Покровського, Георгіївського. І от далі вже на південь відбувалася висадка українських сил, можливо, десь в районі Лазурного. Отже, це якраз ще територія Херсонщини, яка окупована, і саме там були присутні якраз наші спецпризначенці із 73-го центру, морського центру сил спеціальних операцій. Росіяни повідомляють про щонайменше 4 вбитих українських військових, підтверджується фотофіксацією кадрами із місця події. Кажуть, що катерів було 5, і на кожному було 5 спецпризначенців, але частині катерів вдалося відійти на ході, власне, бою цього на Тендрівській косі в цьому районі. І от загинув екіпаж одного із катерів. Світла пам'ять нашим героям. Величезна подяка їм за їхній подвиг і співчуття близьким і рідним, тому що справді це велика втрата найбільш підготовлених наших військових, патріотичних і надзвичайно професійних. Що ж, втрати на війні бувають, а власне, чому операція пішла саме от за таким сценарієм негативним, тут уже, звичайно, командування буде розбиратися. Ну, тим часом у нас з'являються все нові свідчення того, що росіяни продовжують шикуватися у зоні досяжності хаймарсів, і за це, що називається, отримують по заслугах. Російські пабліки вчора повідомляють про те, що ЗСУ завдали ще одного чергового влучного і нищівного удару по місцю масового скупчення окупантів. Про це писав і колаборант, і зрадник Царьов учора ввечері. Бачимо, говорят об очередном награждении перед строєм. І, мовляв, це закінчилося трагічно для окупантів. Ну і багато таких вчора було дописів. Один із дописувачів російських блогерів пише про 19 загиблих на місці і ще там 12 поранених. Йде мова про те, що 2 ракети «Хаймарсу» прилетіли, а місце збору цього шикування було біля Донецька, у Оленівці, горизвісній Оленівці. І мова йде про те, що шикували там 155-ту окрему бригаду морської піхоти російської. Військова частина, бачимо її номер, 30926. Отже, 27 лютого відбулася ця подія, а вчора вже інформація про це просочилася у соцмережі. От російські різноманітні там зет-блогери про це активно почали писати, знову ж таки, шукати винного, ставити риторичні питання про те, коли це припиниться. Не припиниться ніколи, тому що російське командування і далі буде, очевидно, практикувати такі шикування для нагородження, для навчань, для злагоджень. Це загальна практика у російській окупаційній армії. Ну і добре, що це відбувається. Ми бачимо, що це насправді за останній період уже 4-й такий приліт, підтверджений по шикуваннях російських військ. Такі випадки фіксувалися якраз і біля Волновахи. От бачимо вже офіційне сьогодні зранку повідомлення від наших Збройних сил про те, що ця атака була успішною, ракетними системами залпового вогню було уражено скупчення російських військ в Оленівці на Донеччині. Отже, кількість загиблих наразі з нашої, наші, скажімо так, військові підраховують, скільки там окупантів вдалося знищити в Оленівці. Росіяни ж самі стверджують, що принаймні близько 20 було знищено їхніх там окупантів.
пулеметів і більше десятка поранено. Ну, як правило, поранених завжди більше, хіба що вдалося повністю кучно так цю групу накрити, що майже всі там загинули. Отже, власне, біля Донецька бачимо проведення такої успішної операції, але подібні випадки, як я вже казав, біля Волновахи були зафіксовані, так само на Донеччині, але на півдні Донеччини, ну і на Харківщині, на Херсонщині, перепрошую, так само було знищено хаймарсами значну кількість окупантів в районі Олешківських Пісків. Це було село Подокалинівка на лівобережжі якраз Херсонщини, на лівому березі. Там так само, очікуючи генерала Теплінського, зібралося дуже багато було окупантів, теж, до речі, морська піхота, і їх накрили якраз хаймарсами так само влучно і результативно, скажімо так, наші військові. Якщо говорити про Херсонщину, то ще один інцидент там днями відбувся на річці Дніпро, в районі порту. В Херсоні росіяни влучили у турецьке судно, обстрілюючи якраз Херсон і зі ствольної артилерії. Ну і, власне, цей інцидент ми вчора коротко висвітлювали, але вже з'явилися також кадри цього корабля, по якому влучили росіяни. Бачимо, що він накренився на бік, очевидно, пошкоджений. Це вантажний корабель, вантажне судно, яке перевозило, за попередніми даними, добрива. Ну і воно зайшло ще у Херсонський порт до початку російського повномасштабного вторгнення. Відтоді там і залишається, оскільки існує мінна загроза, небезпека, власне, для того, аби виводити такі кораблі із Дніпра через Чорне море. І от на борту цього судна знаходиться більше 2000, майже 3000 тонн азотного добрива, карбоміду. І от, не знаю, чи, власне, небезпечно чи безпечно стріляти по такому судну, чи не може це призвести до займання чи до вибуху. Ну, але росіянам байдуже, вони абсолютно там ведуть вогонь по місту Херсон. В районі порту дуже багато обстрілів і прильотів, оскільки межує з річкою цей район, і страждають відповідно і кораблі, і судна. Поки що немає повідомлень про постраждалих членів екіпажу, принаймні Олександр Прокудін не пише про постраждалих внаслідок влучання по цьому турецькому кораблю у Херсоні.